З новим податковим кодексом тиск на видавничий бізнес збільшиться майже втричі, так вважають в Українській асоціації видавців. З цими розрахунками погоджуються і місцеві підприємці. Згідно їхніх спостережень, витрати видавничих компаній виростуть на чверть, а сума сплачених податків буде наполовину меншою, каже директор місцевого видавництва Роман Онуфрієв. Якщо говорити про Івано-Франківськ та область в цілому, видавнича діяльність є не до кінця розвинутою, такою, як би хотілося, як в інших областях України. Окрім того, видавнича справа не є такою прибутковою, на яку можна збільшувати податкове навантаження. Ці зміни в податковому кодексі є як мінімум передчасними. Податковий кодекс істотно ускладнює роздрібну торгівлю друкованими ЗМІ та книгами, адже часто ці товари продають саме приватні підприємці. Таких бізнесменів уряд хоче перевести зі спрощеної на загальну систему податкування. Можливі зміни в законах знищать українську книгу, вважає комерційний директор Івано-Франківської книгарні Лідія Кульбанська. Зразу, звичайно, ціна на українську книгу підскочить, причому суттєво підскочить. Вона і так є порівняно з масовими накладами російськомовної літератури, вона і так є велика. І це приведе до того, що пересічний українець не зможе купувати книжку українською мовою. Проект податкового кодексу був ухвалений парламентом 17 червня в першому читанні. Президент Віктор Янукович цей документ назвав досконалим і заявив про необхідність його доопрацювання. Роман Турій, Михайло Маланюк, Служба новин, Радіо Вежа.